в липні місяці в місті Одеса і по Україні стартувала наздоганяюча качап-кампанія з вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи серед дитячого населення. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день во всіх дитячих поліклініках є в наявності вакцина від цього захворювання, від кору, паротиту і краснухи. Вона з Нідерландів. Це європейська вакцина, яка во всіх європейських країнах саме цю вакцину. Хочу зазначити, що вакцинація проходить в два етапи. Перша вакцинація від цих захворювань проходить з першого року життя, друга вакцинація проходить з 6 років. Я хочу сьогодні звернутися до всіх батьків. Якщо ваша дитина ще не пройшла вакцинацію, приходьте до дитячих поліклінік, вакцина є в наявності. Захистіть ваших діточок. Хочу нагадати, що коли спалах був в Україні на кор в 2017-2019 роках, захворіли 112 тисяч діточок. І хочу зазначити, 41 дитина померла від цього захворювання. Тому хочу призвати всіх батьків прийти до дитячих поліклінік і пройти вакцинацію від кору. Найбільшу, мабуть, увагу цьому питанню мають приділити ті з вас, чиї діти сьогодні відвідують очно заклади освіти. Тому що під час повітряних тривог абсолютно всі класи спускаються до укриття, де щільність достатньо висока, і діти контактують між собою, між класами, вчителі між собою, між класами. Тому ризик перенести це захворювання достатньо високий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що останнім часом дуже серйозно шириться інформація про недопуск дітей без вакцин до закладів освіти. Сьогодні ми про це не говоримо в місті Одеса, але там, де ситуація з вакцинацією занадто серйозна, вже є рішення державних головних санітарних лікарів областей про те, щоб вживати таких заходів. Сьогодні в нас є час, є можливість дійсно подбати про свою дитину і пам'ятати, що заклад освіти – це місце, де активно контактують діти. Наша частина наших учнів повернулася за кордону. Вони не були в Одесі, не були в Україні. І хтось з поважних причин, хтось тому, що дійсно був заклопотаний і не мав на це часу, не пройшли планові щеплення, не тільки які стосуються даного захворювання, а взагалі не пройшли медичні огляди, які є обов'язковими у певному віці. Ми дуже просимо вас, і класні керівники будуть до вас звертатися з цим проханням, виконати все те, що зобов'язані робити батьки для збереження здоров'я своїх дітей. Крім того, зараз у школах дітям будуть запропоновані диктанти, буде запропоновано інший матеріал довідковий і вам у батьківських чатах, для того, щоб ви могли докладніше ознайомитись з цією хворобою, з її перебігом. Не для того, щоб когось налякати, а для того, щоб ви мали об'єктивну інформацію і могли зробити свідомий вибір на користь здоров'я своєї дитини.